Дозволити нацгвардійцям обшукувати людей під час карантину хочуть в парламенті. Внести зміни до закону про Нацгвардію просить профільний комітет, йдеться на сайті Ради. Якщо рішення схвалять, службовці отримують право оглядати, зокрема, особисті речі. Ще більше посилити карантин хочуть в трьох областях, де запровадять на вихідні комендантську годину. Про це повідомив мер Франківська Руслан Марцінків після наради з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем. Було проінформовано, що три області – це Івано-Франківська, це є Тернопільська і Львівська область – вводяться надзвичайні заходи на вихідні дні. Розглядається можливість навіть комендантської години. Так сказали на цій нараді з прем'єр-міністром, але більші деталі, очевидно, будемо знати завтра на відповідній нараді з президентом України.